Не пролітайте повз. Чернівецький аеропорт, який має статус міжнародного, у доволі скрутному становищі. Комунальне підприємство приймає лише вантажні та чартерні рейси. Однак за рахунок останніх летовище не виживе, переконують фахівці. Оскільки це одноразові заробітки, вони аж ніяк не покращать економічний стан аеропорту. Про іноземні інвестиції та розвиток туристичної привабливості краю можна лише мріяти. Провідні експерти з авіації не лише з України, а й Європи шукали шляхи, як відродити аеропорт Чернівці та прямі авіаперевезення на Буковині. Тему продовжує Наталка Гатеш. Обіцяти не літати. Слова про те, що незабаром у Чернівцях відновлять регулярні пасажирські авіарейси, були дуже солодкими, але залишилися лише словами Олексія Каспрука. Минулий, як і позаминулий, туристичний сезон пролетів як фанера над містом. У той час, коли краяни поповнювали бюджети Львова, Тернополя, Івано-Франківська та Києва. Експерти кажуть, щоб летовище приносило дохід, потрібно постійно вкладати чималі гроші на його розвиток. Потрібно якби інвестиції і в інфраструктуру, і в смугу, і в обладнання, і в наземне обслуговування. Це все приходить, коли є перспектива розвитку. І коли компанія серйозно цікавиться і бачить, що тут є достатньо перспективи у пасажирах, то, як я вже казав, вона сама зацікавлена вложити навіть сюди деякі інвестиції. Боротися з повітряними млинами та відновлювати аеропорт Чернівців повинні всі, хто в цьому зацікавлений, зазначають експерти. Оце, що ми взяли її аеропорт в область, а потім передали в місто, а зараз думаємо, як вернути обратно, оце не дає розвиток. Ми повинні раз і назавжди сказати, що цей аеропорт наш, що ми спільно працюємо, спільно вкладуємо в нього і шукаємо інвесторів, і розвиваємо, і запускаємо. Фахівці з авіації радять створити у Чернівцях команду, яка матиме єдине бачення ролі аеропорту. Ці люди повинні визначити, хто є потенційними клієнтами летовища, вже розпочинати роботу над інфраструктурою і думати, як зробити так, щоб рейси були заповнені пасажирами. Наші авіакомпанії, які мають сюди прилетіти, і наші пасажири, які хотіли б скористуватися аеропортом, і той повинні проголосувати «за». Не може бути такого, що авіакомпанія погодилась, прилітає, а пасажир не хоче, то тоді рейси будуть пусті, авіакомпанія кілька рейсів зробить і відмінить ті рейси, більше вона сюди не повернеться. І від цього насамперед страждатиме розвиток туризму у нашому краї. Інвестицій не буде, переконують фахівці. Аеропорт – це не просто комунальне підприємство, це стратегічний транспортний об'єкт. Аеропорт, якщо його реалізувати, весь його потенціал, а він його має, міжнародний аеропорт, то це джерело економічного розвитку, туристичного розвитку і при залученні інвестицій в регіон. Інфраструктуру потрібно розвивати, всі ми знаємо, дороги, прибирання, освітлення міста, ці всі такі речі, вони створюють загальну картину міста. І якраз гості нашого міста, вони приїжджаючи сюди вперше, вони дуже це яскраво бачать. Тисячі буковинців нині працюють за кордоном, і вони періодично повертаються додому. Торік понад 24 тисячі наших краян в Європу летіли з Румунії. Щоправда, до сусідів їхали автобусом. Щоб зменшити відстань між Буковиною та Румунією, з осені працюватимуть регулярні рейси Чернівці-Сучава. Не потрібно розглядати ці аеропорти як аеропорти конкуренти, а навпаки, як аеропорти-партнери. Співпраця між ними може призвести до розвитку нашого регіону. Щоправда, нам до Сучавського аеропорту дуже далеко. Адже його модернізують та усучаснюють. Будівництво триває впродовж півтора року. Європейські експерти прискіпливі до проведення тендера, перевірки якості робіт та до використання коштів. Як результат, летовище буде одним із кращих у Румунії. Потрібно модернізувати аеропорт у Чернівцях. Завершується модернізація аеропорту в Сучаві, і відповідно ми станемо більш привабливими для міжнародних повітряних операторів. І ми сподіваємося, що розпочнеться робота безпосередньо восени. На форумі були експерти з Туреччини. Вони також зацікавлені у відкритих повітряних воротах Чернівців. Регулярні авіарейси з міста у Стамбул передусім вигідні нашим підприємцям, які возять звідти товар, а також туристам. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.